Будь ласка, там ще стань такі, може бути в обживлення, може бути вакуум розрядитися в нолі. Що можна коли йти, ви місто знаєте, тому що через ком Курганського. Зараз я пробую іншу камеру принести. Просто сама камера не заводиться. Вона досі світилася, може нема світилася, може тут. Черкас. От, виключили цю штуку, бачите? Оцю штуку не виключайте. Це ж мої камери. Чекай. І що? Пішла камера? Завелась. Поліції нашої країни вирішується. Поля нашої країни. Хто мене має називатися? Поназивайтесь друг друга. Алло. Так, це Саша. І номери телефонів давай відразу, щоб позвонити. Я вже дав. Ні, я зараз уїжджаю вже. Оце живлення. Це треба, щоб воно було. Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Там вона світилася, але трансляція не йшла. Друзі, я зачитаю вам зараз програму листа, бо нам пишуть листи, передають речі, передають продукти. Добрий день, або вечір. Привіт вам з Житомира. Я небагата людина, тому вибачте, що речі не нові, але вони чисті. За станом здоров'я не можу приїхати на Майдан, але буду допомагати чим можу. Продуктами, речами теплими. Будьте сильними духом і мирними людьми. Нас всі просять, бо... І тут людина пише те, про що ми всі думаємо. Ви прекрасно знаєте наше гасло «Слава нації, смерть ворогам». А може час його зараз змінити? Я говорила, що по інший бік барикад теж стоять наші люди. Тому, може, давайте будемо говорити «Слава нації, не вбий». Тому що це зараз дуже важливо, аби ми могли так, постав її сюди. Зараз формується колона, щоб вона йшла не в тиші. Давайте ще щось для вас заспіваю зараз. Бо ми маємо стояти, ми маємо берегти надію, а наші побратими мають йти до суду, бо ми своїх визволяємо. А я хочу нагадати вам, що ми не просто їм стоїмо, це прояв нашої мирної боротьби. Можна говорити, там все чути. Буде чути, так. Ні, дуже сильно. Болоні, ми у небах. Болоні, кожен нас розуміє, це назавжди. Нас не зупинити, можуть і ми. Болоні, нам ніхто не заборонить жити. Доброго дня, з вами Янек. Все, я туди поїхав, вечором приїду, мабуть, на наш уже. А якщо що, то до Данту туди в машину. Добре. Давайте прощаємося. Зараз розрядилася атмосфера на Майдані, вже все гаразд. Так що всі в нормальному стані, всі мають добрий настрій. Напруження спало. Придбали. У нас просто були проблеми, тобто транслювали, я вже не пам'ятаю, до котрої ранку, а потім сів генератор. Там не було вже палива. На кілька годин пропало, а потім ще технічні проблеми почалися, з тобою завели генератор. І так фактично можна сказати аж до зараз. Після того штурму, можна сказати, Янукович остаточно себе поховав. Я добре, тільки я не спав вже, просто виснажений. Вчора хотів йти, але позвонили, що є підозра, що будуть штурмувати, я залишився і насправді штурмували. Слава Богу, що був на місці, бачив всі ці події самої гущі всередини, і це дуже важливо. Богу дякувати, що все обійшлося тихо, мирно, ніхто не загинув, ніхто не постраждав сильно. Все почалося десь половина першої, як я не помиляюся. Привіт!
Почалося десь половина першої, коли до барикад прийшли спочатку внутрішні війська, потім зверху від Інститутської, від Банківської, підійшли внутрішні війська, за ними Беркут. І фактично я просто захоплююсь мужністю афганців, першими, хто вийшли напроти, внутрішніх війт були афганці. І фактично вони почали переговори з ними, а потім ще вийшли депутати, які таки розрядили обстановку. І фактично внутрішні війська не вмішувалися абсолютно в цю битву. Привіт, Остапе. Щодо внутрішніх військ, вони якби всі при пам'яті. До речі, дуже цікаво, що в внутрішніх військах спереду ще був православний священник, який якось їх, ну, я не знаю, напевно, якийсь духовний їхній духівник чи ще щось. Це також дуже позитивно. Видно, що внутрішні війська якось мають іншу ментальність. Привіт, ФБ. Я добре, тільки дуже втомлений. Натомість щодо тих внутрішніх військ відійшли. Коли то там офіцери при пам'яті, а прийшов Беркут, і щодо беркутівців, то була трошки проблема. Тобто депутати з ними не договорилися, підійшов якийсь чинуша, службу зачитав якусь там постанову суду. Як зазвичай суд любить приймати всі рішення десь друга-третя ночі, ну, тут видно скорше трошки прийняв, і вночі почалися розгон цього всього. Люди відразу підійшли туди, афганці вишикувались перші два ряди і тримали спочатку Беркут, потім як вже не витримували, то просили, щоб інші вискакували, і вискочили, і ми просто стояли таким ланцюгом. Тактика була така, що спочатку ті пробували, не могли прорвати ланцюга, штовхалися, потім щодо тактики штовхання, то беркутівці, як штовхають, то дуже люблять бити по ногах. Тобто зверху не видно, що вони б'ють, а знизу копають. Перший ряд ні, а перший ряд розступається, другий ряд б'є по ногам. Нога трошки болить, але слава Богу, що все гаразд. Натомість агресії в Беркута не було, бо, чесно кажучи, якби бачачи їхню силу і їхню кількість, вони могли б всіх нас змести абсолютно при великому бажанні. Тобто, я так розумію, що вони розуміли, що вони також були цапами від бувайлами в кінечному результаті, тому не дуже рвалися. Це було перепихання, коли вони стояли з афганцями, розмовляли, афганці старалися їх якось дати зрозуміти, що ми тут не за гроші стоїмо, а їм там політруки видно втовкмашили, що ми всі тут за гроші стоїмо, і так далі, що там бандерівці за гроші стоять, і тому подібні речі. І то було відчутне. Натомість, щодо їхньої тактики, то вони виривали з ланцюга кожного потрошки. Тобто з перештовхуванні вони виривали кожного потрошки, викидали позад себе, але не вбили. Тобто вони відтягували, викидали за себе. А далі ти міг вже собі йти на пагорб і дивитися, що далі твориться. Таким чином вони виштовхали всіх афганців, а далі вже справа техніки залишилася. Вийшли на барикади, перекрили барикади, вийшли на передні ряди, відтіснили, а далі тітушки вже відтягували то все і розбирали, і грабували, били і так далі. Тобто така тактика була, але, чесно кажучи, вони могли застосувати силу, але не застосовували. Деякі там видно було, що якісь старші такі, вони були беркутівці при пам'яті, видно досвідчені вже там офіцери. Були такі пацанюри дурнуваті, видно відчувалося, що по очах, що деякі пацани молоді в беркуті були такі при пам'яті, деякі такі по своїй натурі, напевно, садисти, як каже Казаров Кровосісі, тобто вони там любили там постріляти по очах сльозогінним газом. І важливо просто на майбутнє, якщо будуть якісь такі ще на сьогодні чи завтра щось подібне, якщо би було, якщо ви йдете в такі на Беркут, в штовханину, люди малого росту, щоб там не входили. Тому що при штовханині високі люди закривають доступ повітря низьким людям. Низьким людям добре це зле, і вони не мають чим дихати, вони падають, вони можуть зімліти і їх затоптати. Це добре розуміли афганці, це добре розуміли беркутівці. І коли ми штовхалися,
оперативна розмова була при штовханині. Хтось падає, ми піднімаємо беркутівці, і ми викидаємо його нагору, а далі всі на руках відтягують ту людину. І так було, там кілька людей впало. Беркутівці, і ми піднімали їх, викидали нагору, а далі інші відтягували по руках назад тих людей. Дякуючи цьому, таких жертв зі сторони інститутської банкової там не було. І, в принципі, чесно кажучи, якби вони хотіли, вони б могли покопати і так далі, але боялись фотокамер, боялись кореспондентів, і вони розуміли, що з них роблять цапів відбувалів. Тому вони старалися, в мене таке враження, затягнути це все і грали так само з часом. Чекали ж, як це все регулюється на вищому рівні. І, напевно, вони виграли час, коли їх відкликали. Це моє враження, це моя точка зору, я не знаю, як насправді було. Але якби вони застосували ще грубшу фізичну силу, вони б всіх могли знести при такій кількості беркуту. Але на загал була дуже непогана атмосфера. На загал розуміли і одні, і другі, що не можна провокувати один одного, не можна бити, стільки вдавались до штовханини. І це досить позитивна річ, що одна сторона була мудра, що друга сторона була розсудлива в тому плані. Але я, чесно кажучи, я віддаю честь і пошану для афганців, які є зі своїм народом і які обороняють свій народ. Це фантастичні люди просто. Я думаю, що якби ми залили водою спереду, вони могли б через гору пройти, то не б для них без проблем. А якби вони з гори навалилися, було б ще гірше. Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки дві боли. Бо твоя врода, то є чиста. Але, чесно кажучи, коли беркутівці всі розвалили всі барикади, всі почали тішитись. Бо насправді, Янукович, я пам'ятаю те, що казав, хто мене слухав скоріше трошки, що це настільки бездарна людина, що він сам собі зробить могилу, політичну могилу. І він сьогоднішнім вчинком сам собі зробив політичну могилу. Нам треба було просто стояти. І це настільки великий бовдур, що він саме своєю безглуздістю зробив такий дурний крок, який тільки міг зробити тільки Янукович, більше ніхто. І, в принципі, коли розібрали ці барикади, всім стало ясно, що це вже наша перемога, так? Незважаючи на те, що з нами станеться, чи нас поб'ють, чи нас випоб'ють, стало ясно, що це наша перемога. Тому що після того вийде ще більше, в 10 разів більше людей. І так у нас стається. Зараз вже і так повний Майдан Незалежності. Я знаю, що зараз маса народу їде з різних кінців України. Тобто очікується тут в Києві дуже-дуже багато людей. Сьогодні, завтра. Давайте ще раз. Оксана Зозуля, дякую. Червону руду не шукай вечорами. Я думаю, що лідери опозиції, напевно, такі переговори ведуть, тільки це також не проста річ. Можете собі уявити, що ті, напевно, військові також знаходяться між двох вогнів. Бистрая вода, то є бистра.
Бо як ми кричали тим беркутівцям, слухайте, хлопці, вам жити до завтра між нами. Як ви будете нам вічі дивитися? І в принципі були такі, деякі люди були такі, що вони розуміли, що буде далі. Ну, але чесно кажучи, на такі військові формування, як Беркут, то немає права країна. Тобто будь-які поліційні сили мусять належати народу і контролюватись народом, і без сил, без згоди народу не застосовуватись будь-яких речах. Тобто потрібен механізм застосування тих внутрішніх військ, але Беркут як такий мусить бути ліквідований, тому що ця сила дискредитувала себе і вона діє єдине тільки проти свого народу. Хоча тут я наголошую, що тут вони діяли при пам'яті. Якщо вони захотіли, вони могли би всіх понищити, але цього не зробили. Ясно, що осліпне, хиже враже око. Як не бачать людей в людях і так зневажають, то нехай же світ за очі краще повтікають. Бо як зійде зоря ясна, то їм тісно буде. У всім світі широкому всюди знайдуть люди. Знайдуть та й візьмуть за душу, щиро запитають, чому їх у ріднім краї гноблять, зневажають? І не буде що сказати, каятися пізно. Зійде зоря, запалає, яскраво та грізно. Дякую. Ні, пізніше. Молодець! Ще буквально два рядочки коротенького такого. На ритмику і музику. Дякую за вашу підтримку Сибірі. Сибіряки. Слава Богу, Україна має свою волю. Штурм почався десь годинка, половина першої українського часу. Начався половині першого українського времени. Ми навіки є другом найкращим. А кончився тільки що. Краю, я розумію, що потрібно чай попити, але вже, вже попив чай, голос чуточку сорвав. Було багато крику, багато шуму. Можна було кричати, перекрикувати, передавати інформацію в цьому шумі один другому. Тому голос посажен. Спадок дітям. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Очень хорошо сделали афганцы, когда вышли в первые ряды. Они запретили вообще кому бы то ни было выходить. Когда уже началось это движение, тогда они не могли перекрыть дорогу, еще попросили других. Но самое главное, что они ставили чуточку старших, зрелых ребят спереди. Потому что молодые, там 17-18 лет, могут нарубать дров всяких. То есть тоже мудрая тактика афганцев, которые очень осторожно следили, чтобы не спровоцировать еще какого-то кровопролития. Міку, легально вибрана влада компрометуючи уживання сили в області покойової лютощі. Але то є глупий попросту. Янукович та чоловік глава тиранів де в житті не мишляла. Та чоловік перевиховав ще чоловіцьку бандиту, і який не здольний на діалог. Він тільки може розмовляти з позиції сили. Навіть можна побачити його вив'яди, то він не даючи, не каже, задаєш питання. А як ви чи задає, то він би забив їх попросту. То є чоловік діалогу, то чоловік грубої сили. І для того я вважаю, що той чоловік сам зробив собі груб політичний. І то він зробив. Раз застосовував сили, коли всі ще розходили при першому Майдані європейському. І зараз, коли треба було попросту, ми чекали ми, і стали ми, і радували ми чим життю, а він застосовував сили, чи сам зробив собі долег політичний і груб політичний, трубний політичний втаком. Але той чоловік, той ніде не був здольний на співпраці з ким би то ні було. І найважніше можна побачити, що породження Януковича, його родина є тоталітарна. Де, наприклад, стосунки інших людей є, чи навіть Кучми, чи Кравчука, муж, жона, сам нормальне, натуральне, то у Януковича тоталітарне, чи він диктатор своєї родині, і так само є диктатором для свого люду.
руки ламала, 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 щоб реки чувши ламала. Будь ласка! У нас там танці починаються. Бачите, апаратура наша не витримує, але ми витримуємо. Але це до Ярозельського, то інші часи. Чили часи комуністичні, а то ж 21 вік. І не можна порівнювати ті часи комунізму і часи і посткомуністичні. Але, напевно, упадок Леніна, то ж упадок якби, ментальності совєтської туди на землях українських. А мисля, що це символічний упадок Леніна і упадок ментальності комуністичної. Опінії російських медіа ще не читали, але там є одне самоопінії. Там тоталітарне панство і менше тільки одне опінії, що, напевно, повстанці нападли і спровокували і так далі. Ясно, що це ж ми вийшлем, що до поважить своє політики таком імперіалістичному. Слава афганцям, дякую. Насправді це фантастичні, хороблі люди. І люди, які розуміють, саме афганці, це люди, які розуміють, що Господь Бог обдарував їх силою не для того, щоб стосувати до сили і нищити інших людей, а для того, щоб обороняти. Але ті люди пройшли Рим-Крим і мідні труби, і напевно це розуміють. Досвід, те, що вони пережили, їх принизили дуже сильно. Принизили в плані того, що ця війна нікому не потрібна була, і вони якби навчили, що сила – це не все, а взаємовиручка, солідарність з іншими людьми, особливо на війні в Афганістані, ця солідарність дала дружбу і розуміння, що то треба тою силою служити іншим людям, а не застосовувати проти людей. Одеса, дякую, що ви з Майданом. Молодці. Так, люди, що сьогодні витримали тиск героїв. І насправді страху не було. Люди виходили, хоча розуміли, що їх можуть задавити в тій тисневі. А це була дуже велика небезпека. Надзвичайно велика небезпека, що люди могли загинути. І співаємо гімн. Вставай, Яник, вставай. Ще нам, браття українці, усміхнеся доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Западує і ви, браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми, браття, козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу.
скажем, що ми, браття, познать кого роду. Що там було біля КМДА, то фактично... Я був присутній, він зараз каже пару слів. Біля КМДА просто-напросто стояло три автобуси і оточені беркутом. І зверху хлопці розмотали пожежні шланги і поливали їх водою. А коли їх хотіли замінити другі беркутівці, підійшло багато людей, просто встали, не пустили нових автобусів. Потім підійшли народні депутати і... Просто-напросто їх відтіснили, і вони розійшлися, так і не війшовши в будівлю Київської міської адміністрації. І чесно кажучи, що до беркутівців відчувається, наскільки їм пропичкали мозги. Мозги насправді так їм пропичкують, що тут всі за гроші стоять, що тут стоять невідомо хто. І ці люди зі щирого серця розуміють, що тут ідеологічні вороги стоять. І я пересвідчився, це направді. Тобто, коли мені розповідали про такі речі офіцери бувшої радянської армії, то якось я слухав їх, але я не розумів, що можна так зазомбувати тих людей. Але як виявляється, що насправді людей тримають далеко від медіа, вони не мають достовірної інформації, їх пичкають саме такою інформацією, яка зручна для влади. Немає духівників чи священників, немає психологів. Люди, які мають силу, моча б'є в голову, і вони просто напичкані тою ідеологією, готові просто нищити все і все. Добре, що там є також люди при здоровому глузді. Але всі ви! Можете собі уявити дурному пацану 18-19 річному дати просто зброю чи ще щось і напичкати його ідеологію. Коли б не було якихось нормальних при пам'яті старших людей, ну вони б сколошматили б всіх. І з цієї сотні після бою залишилося... Колона пішла під поліційний суд, я зараз покажу камерою. Але ці 14 чоловік залишилися живими. Дуже погано новини. Зараз колона йде під апеляційний суд. Побачите зараз, як розділяється тут частина людей з Майдану, піде під апеляційний суд. Я вчора, я говорю сьогодні, весь наш Майдан, це є дошка пошани, це є пантеон героїв всієї нації. До речі, внутрішні війська, Беркут взагалі не бере ні чаю, ні їжі. Тобто навіть їх їм приносять, вони не можуть по уставу брати. Я так підозрюю, що в зв'язку з тим, що може бути отравлено, ще щось. Коли ми стояли неділю ввечері, просто перепихали з внутрішніми військами, там не було такого наступу, вони просто пихалися і ми грілися, так скажемо. Це не було така битва і витягування, як зараз, а це було просто пихання туди-сюди і, скажімо, розігрівка при морозі для них і для нас. Це було так досить мирно і нормально. Натомість, якщо брати внутрішні війська, то вони там десь потаємно від офіцерів там щось могли, якийсь чай випити, там втихаря з'їсти щось, як приносили. Та й офіцери там іншого плану. Беркутівці нічого не брати, ні їжі, ні чаю. Дякую дуже, Горі. Спасибо большое. Я дивився на Руслана, дивився на Женю, дивився на киян, які прийшли пішки, які доїхали на таксі і підтримали, коли було надзвичайно важко. А, до речі, дякують зараз таксистам. Таксисти безкоштовно. Молодці! Таксисти абсолютно безкоштовно. Вночі, коли почули інформацію, привозили людей з всього Києва на Майдан Незалежності. Так що честь і слава нашим таксистам київським. Що я українець. Перед референдумом про незалежність 1 грудня 3 місяці щоденно звучала моя пісня, молитва, яку виконував Віталій Білоножко. Я думав, що актуальність... І знову слава Богу за молитву, бо священники тут постійно молилися, нон-стоп. Я думаю, що Божою силою перемогли, тому що так своїми силами ми б не мали жодних шансів. Там, де така щенка, небо ясна блакить, а серед сонця нив б'ють ручаї невпинно. Крові. Аннушка, будь ласка. Квіткою проросла. Хто ж тебе захистить? Україно, Боже, поглянь на нас.
бачиш в недобрий час. Можливо, на перекус відпочинок, а я підозрюю, що ні. Я щось так підозрюю. Можливо, вони ще будуть штурм робити, але не важко мені сказати, що сталося, може, якісь переговори. У мене таке враження більше, що надавила більше міжнародна спільнота якось. Ну, важко сказати, але, напевно, рішення про відкликання міг дати тільки той, хто послав їх, хто Янукович. Я не думаю, що їх би відкликали просто так, поки вони би все не поколошматили. Так, Янек знову з вами. Поглянь на нас, бачиш, в недобрий час ворон калин. Вони не будуть їсти, тобто на Юрко, навіть якщо я вже кажу, що Беркут не буде нічого їсти. Зими моє, дай Україні, дай Україні волю, ніч упаде в поля, зійде ясна зоря. Тим більше, що ви для них ідеологічний ворог. Чуєш козацький спів в теорії. Так, Україна переможе. Україна! Боже, поглянь. Можливо, буде новий штурм. Тобто Янукович настільки безголова людина, що можна сподіватися всього. Але цей ночі буде набагато більше народу. Так, але вночі буде, напевно, добрий... По наших даних виїхав 30 тисяч тільки з одного Львова виїхало. 7 години ранку в Тернополі були включені сирени і дзвонили всі дзвони по всіх церквах, які сповіщали, що пора вставати. І люди всіма майданами оголосили, що Луцький майдан весь в повному складі проголосували і виїхали на Київ. Так що до вечора тут будуть знову мільйони. Тут важливо, щоб була активність людей, щоб люди не боялися кинути своєї роботи і піти і робити і боротися за свою волю. Тому що якщо будуть думати, чи втратять роботу, чи не втратять, то будуть в глибокій дупі. Приносимо на сцену, ми будемо все зачитувати, ми маємо самоорганізуватися. Я дуже дякую вам за те, що немає провокації. Зараз приблизно кількість на Майдані, скажу так, що... Я чекаю наших друзів, музикантів. Митці. Ну, важко мені сказати, але так виглядає на... Тут має бути цікаво. Тільки що казали, що 40 тисяч. На 40 тисяч людей, так. Десь 40 тисяч, може навіть більше, я думаю. Десь 40 тисяч людей, то 100% є. Це спільне ТВ, онлайн-трансляція, ми зразу в інтернет, в прямому ефірі. Так, люди, треба молитися, тому що, чесно кажучи, в єдності, щоб ми були разом, щоб ми мали силу раз, два, щоб ми мали мас-медіа, які транслюються на цілий світ, і молитва. Людей побільшало і під'їжджають. Дякую за підтримку. Кожна дія викликає протидію, і просто влада не розуміє, як вона провокує і нас. Я сказала телевидению, что у нас на нашей земле власть так долго обворовывала народ, что у нашего народа есть любовь к отчизне. Так, на Майдані вже знову працюють станції метро. А, запрацювали? Так. Друзі, простите мене, я сказала, що наші депутати будуть також нас обворовувати, але по єврозаконам. Я сказала, що у наших людей другой менталитет. Я сказала, що вони от... Так, тобто настоящих садут намного менше. Там є, зазвичай, на десяток людей два відморозка знаходяться, зазвичай. Тобто серед якогось десятка людей, от беркутівці, які в перших рядах стояли біля мене, видно було дуже чітко два відморозка, а решта нормальні люди. Вона сказала, зараз на Майдані... Кияни, насправді, виходьте після роботи і стаємо цілу ніч, бо хто може? Одна шоста половинка сім'ї залишається вдома, друга йде. Тобто чоловік може йти, жінка залишатися вдома. Ранку в метро був ажіотаж повний, я добирався на Майдан, хоча Хрещатик був заблокований, тільки перехід, він був тільки перехідною станцією, з нього не випускали і не впускали, але люди дуже великими силами їхали на Майдан. На станції вокзальна була буквально тиснява, і безперервний рух, і всі казали, оці, на Майдан, як гасло, яке... Січеслава, дуже дякую, Дніпропетровськ. Яцьку,
українці виходять рівніш, може так в Польщі не всі, але інтелігенція українська в Польщі, яка мешка, виходять на вулиці рівніш разом з поляками. А не виходять ці люди, які нелегально там працюють в Польщі, і це просто люди, які приїхали з таких глухих вісків, які працюють на працях будівляних, зазвичай люди, які са мало активні. Бо треба правду сказати, що тільки люди в більших містах са якби активними моральні, активними, активними во всіх дідинах життя. Люди з вісок са трошки зацифаними, правда мовець, так? І коли чоловік не бачив тої культури, попадав він на середовіско, то йому важливо тільки заробити пеньоншки. Так же нема сенсу осуджувати тих людей, бо треба розуміти, з якого середовіска вони вийшли. Кияни насправді виходьте з роботи. Я знаю, знаєте що? Що Європа в душевному і духовному плані буде равняться на нас. Одна жіночка виступає, так не побачив, бо я з вами говорю. Вона вибачається перед усіма, що коли її питали по інтерв'ю, то вона сказала, коли що та Європа, то таке саме буде, тільки будуть красти вже там європейські депутати. Я так не одним краєм вуха чув, що вона говорила, але вибачилась за те, що вона сказала проти якби волі власного народу і вже нав'язала діалог. Найцікавіше, що люди тут готові всіх пробачити, готові от навіть беркутівців обійняти, розцілувати, тільки щоб їй дозволили на це. Якщо ви чуєте мене військові беркутівці, то вас дівчата розцілують, як ви тільки відкриєте своє серце, відкриєте, і не треба силу застосовувати, люди вас і накормлять, і ви війдете в нормальну сферу життя. Не бійтеся відкритися на людей, не будьте закриті, бо закриті серця, я потім зачитаю віршик, бо я колись свого часу дуже любив, виховувався, зрештою, на такій поезії різній, серед них і «Машини времени», такий дуже гарний є «Забор» пісня, я потім зацитую слова. Хто це виступає? Не знаю. Та, що говорила, що... Ота жіночка, та що вибачалася, вона виступає, я не знаю її імені, ні прізвища. Вона склала про Майдан пісню по ходу. То може й майбутнє, та зі сходом дороги не треба шахтам. Нам можна так, можна було. Заповідки чужого здобути, та так само ніколи свого не цуратись. Тож не всяке добро треба тягнути до гору, треба правду знайти в кольорові. Женя, то я думаю, що провести тактичні навчання по відбуттю нападу беркутівців, це малоймовірно. При такій кількості беркутівців, яка перевищує навіть кількість людей, це неможливо, тому що це професіонали. Вони тільки тим і займаються. На Майдані стоять, ліць ти одна. Якщо вони афганців розкидали дуже швидко, так, і дуже злагоджено, то вчиться, не вчиться тактичним навикам, то дітлахи по 17-18 років думають, що вони можуть там побити всіх, та поки не попадуть під гарячу руку. Наше прапор несу я звання патріота, бо кохаю людей і країну, як матір. Най буде людина влади, людиною честі та доброї слави. Най встане воїн держави на захист не влади, а гідні справи. До речі, кримські татари вже приєдналися ще скоріше, деякі, але багато приєднаються. І сьогодні представник Всеукраїнської ради церков, мусульманин Києва, заявив, що 40 тисяч мусульман Києва приєднуються до Майдану. Вони вийдуть сьогодні на Майдан. Ті, хто прийняли бой, на Майдані стоять. Прошу відразу ще собі якби усвідомити, що варто завжди відкриватись на людей, на мусульман, на християн, на іудеїв, на людей невіруючих, тому що
в нашій ментальності є певна агресія, може не агресія, а недовіра, напевно, до мусульман. І я думаю, ну, серед багатьох людей, те, що я зауважую, але вона пов'язана з російськими фільмами, які крутять по українському телебаченню нон-стоп, де пропагується ненависть до мусульман. І відповідно і створюється, можливо, така псевдо якась, ну, ненормальна річ, так? Тобто якась фобія може, так? Не ненависть, але опасіння таке, що вони можуть щось зробити злого. Але варто пригадати, на яких фільмах виховується зараз населення України. Особливо те, яке ніфіга не робить, тільки пуцьком лежить догори перед телевізором, так? Відповідно, дивиться тільки то, що йому пропонують. А пропонують в основному насильственні фільми, де бійці там, отакі як Беркути, то є герої російського народу, а всі мусульмани, то є терористи. Тобто, прошу вибити собі з голови таку дурницю просто, і, якщо хтось має. Це наші брати, такі самі, як ми, які мають право на віру і на своє світобачення, і разом ми можемо все творити. Василь Петро Степанович в охорони. І капюшон не губіть, він теж буде в охорони. Дякую. А зараз до нас приєднуються наші культурні лідери. Я даю слово Сашкові Лірнику, який прийшов до нас. Може, казочку розкаже, а може, скаже нам, як жити. Сашко, привіт. Добрий день. Добрий, хороший день. Насправді хороший, бо ми вистояли, і насправді це той день нашої, початку нашої перемоги. Спочатку, ну знаєте, якось дивно було, як оборонятися, а потім додумалися. Ти папараці вже? І згадалося, але теж журналіст. Згадалося мені, є таке село біля Умані, село Легедзене. Там люди живуть уже, о, уже прибули, я бачу, вже хлопці є. Так от, коли перша армія Будьонного наступала на Україну, дивізія Котовського наступала на Умань, то єдине село, яке втрималося, це було Легедзене. Валентинка, привіт! І обклав, добре, що Львів мобілізується до Києва, до Києва. Тут вже має друга свого, який з Львова приїхав і вже блокував Беркут, так що це гарно. Це приємніше, що з нами Бог. Слава Богу, що Кіровоградський Беркут відмовився їхати в Київ. До речі, була така інформація, що Грифон на вулиці Лютеранській розвернувся спиною до мітингувальників, а лицем до Беркута, і не впустив Беркут зі сторони Лютеранської. Далекі від політики, здавалось би, але як діти тут, то і я мушу бути тут, і мені це приємно. І за наших дітей не те, що приємно, а гордість, що ці діти за собою нас повели. Патріот, можна принести харчі, завжди будуть раді харчам. Люди тут будь-де. Ну і будь-що можете підносити, бо тому що трошки барикади розібрані, людям потрібно, цітушки пограбували табори, так що якщо ви будете приносити, люди, приносити там, можете приносити одяг, теплі речі, їжу, дрова, це все потрібно, тому що тітушки багато що все пограбували, поки Беркут їх прикривав. Дуже багато, бачу, стоять ці хлопці. Саме гірший злочин цього режиму не те, що він, скажімо, дітей побив, а те, що українці на Україні. Я думаю, не тільки з заходу України їдуть автобуси, але й з інших частей, але найбільше, напевно, все-таки буде з заходу. Вони думають, що будуть сидіти в Мерседесах, будуть на своїх канарах відпочивати. От дивися на ці ворони. Беркут був український на Майдані. Та нічого не було. Вони не вважають нас за людей. Вони не вважають і Беркут за людей. Вчителі, лікарі, Львова, дуже дякую вам, що їдете. Як до собак ставлять, а не собача дорога. В інтернеті. Я запитаю там лейтенанта того, ну чому ти виходиш проти нього? Він каже, мені Янукович квартиру обіцяв, а ви мені дасте квартиру. Звичайно, український народ дасть тобі квартиру. Беркут, переходь на сторону українського народу. Слухай, і будеш мати тільки квартиру, а спокійне життя. Можна зробити ковзанки з льоду для Беркуту біля барикад, ну, але нам треба також довозити дрова, їжу і так далі. Це також організаційно буде проблема для самих нас. Не буде в тебе попереду щасливого життя, коли ти стаєш на сторону темну, на сторону світла переходь, ставай до нас. І своїм народом присягу ви давали українському народу, а не банді, не бидлу тому. Та банда думає, що вони тут в Україні гроші
похапані. Вони ж нам розказують, як погано в Євросоюзі жити. Ну як же ж там погано жити? А всі діти їхні там. Всі маєтки їхні там. Вони всі лікуватися їздять в Євросоюз, відпочивати їздять в Євросоюз. Вони хочуть, щоб... Я думаю, що поки людина в Богословська, то взагалі людина неадекватна, яка буде перекидатися до будь-кого і буде троянським конем будь-якого в таборі. Це якраз, я би назвав Богословську троянським конем. Немає України, в якої хата з краю. У нас немає крайніх хат. Якщо ми розходимося, то кожна хата буде крайня, до кожної з вас прийдуть, як в 37-му. До кожного з вас на вулиці схоплять. Сьогодні на Майдані всі люди, кияни, львів'яни, донеччани, харків'яни і так далі, і так далі. Тобто всі, хто були вночі, плюс ті, хто з Києва вже доїхав, плюс ті, що під'їжджають вже. Не так багато. Я не закликаю вбити їх, не закликаю до зброї, але нас кількість така, і сюди люди ще прибувають і прибувають. Мені дзвонять, мені пишуть. Бачите, всюди є добрі люди, і в Узбекистані, і в Україні, і всюди, де тільки можна. І як просто імперська ідеологія може змалювати людей в поганому світлі, щоб завжди ділити і на цьому вигравати. Як Господь Бог писав, правильно, Божі слова, Біблія, то Божі слова. Нема ні Еліна, ні Юдея. Всі ми одна нація. Не розділяємося між собою. Ні за мовною ознакою. Ні за дітушки зараз на роботі в Маріїнському парку. Пане, ділять те, що награбували тут. Так. І хоч він виграв знаком, навпаки, ми все одно за них вболівали. І я вірю, що Донецьк боліває за нас. Львів з нами. Суми з нами. Одеса з нами. З Одеси мені дзвонять. Може, не всі можуть доїхати, але всі прозрівають. У мене велика подяка до телеканалу. Є інформація, 12 баркутців в Оболонського району склали шолом і пішли додому. Дякуючи їм, ми можемо втриматися, продержатися і перемогти. Подякуємо журналістам, подякуємо. Я бачу один плюс один тут. І на... молодці, правда? Значить, на правильних казачках виховувалися. Дякую за інформацію, що їжа буде на 14.00 готова. Потрібен транспорт. Не лишилися легітимні. Потрібен транспорт. Єдина легітимна влада зараз лишилася, це народ. Ми народ, ми обираємо, довіряємо там президенту на виборах, даємо їм свої повноваження. Ми не чинимо влади. Але коли ця влада виходить проти свого народу, проливає його кров і б'є кійками дітей, вона сама відмовляється від своєї легітимності. Наталя, який немає транспорт потрібен? Це президент, це уряд, ця влада керувати. Легкова машина чи ні? Вони повинні піти геть. Якщо вони цього не хочуть, ми їх примусимо. Банду геть! Голландці, дякую, що ви з нами. Ну і... Не можу я вас відпустити без казочки, вона буде зараз маленька, довгі будуть вечері. Казка відома про Колобка, всі знають. Жив був Колобок, кругленький, гарненький, з інаківського тіста зліплений. Бабуся його викликала, дідусь посадив на підвіконечко, сидить Колобок, думає, все, досяг, все переміг, покочусь по світу. Добре, що Чернігова вихилила автобус на Майдан. Може вас мало, але головне ваші серця. Не справа не в тому, що багато чи мало. Головне, що ви поїхали. А вона і з'їла. Ото скільки не котися, а тебе з'їдять, ніде не сховаєшся. Слава Україні! Друзі, ми оголосили, що нам можуть писати записки. Їх пишуть. Є важлива інформація. Ну, оцей лист... Попросили це особисте, попросили передати Руслані, передамо. А ще отака записка. Дорогі снятинці, повертайтесь до відновленого намету. Це значить, що наші намети відновлюють. З нами тут учні Білобошницької школи Чортківського району Тернопільської області. Слава вчителям! Які не бояться, які поняться його обов'язок. Але ви розумієте, що якщо з нами тут навіть учні,
то ми головою відповідаємо за те, що тут має відбуватися. Ми тут маємо стояти всі. Якщо маєте цей транспорт, якщо у вас є гроші, просто на таксі попробуйте, може, приїхати, а ми вже зорганізуємо, щоб заплатити таксисту. Тобто віддати вам ці гроші за таксі. Які пригрозили, що за участь в акціях Євромайдану їх будуть виключати з університету, якщо когось побачать в новинах. А можливо, таксисти ще так підвезуть. Нас зараз бачать в новинах, нас всіх побачать, і ми не боїмося. Або хто може насправді, їжа для Майдану, хто має транспорт на 14 годину на Троєщину, так? Подивіться там, хто в чаті, щоб можна було завести. Тисячна дивізія Херсонська Степова, на чолі із 22-річним Костем Пестушком Блакитним, то вони взяли Черкаси, але до них прийшли гінці і сказали, що там будьонівці, ота червона сволота, палить на Херсонщині, на Кіровоградщині, палить їхні будинки, вбивають їхніх матерів, і вони мусили йти на їхній захід. Люди, ще раз, хто має на Троєщину транспорт, дайте знати, щоб це привезти їжу на 14.00 сюди. А інший, це Мокрорусов. Це було 300 хлопців відібраних. Вони натрапили на дивізію Будьонівського. І для того, щоб вберегти степову дивізію, дякую, Наталя. Кривого Рогу, отої Таврії, Херсонської, вони дали бій. І розстріляли зі своїх тачанок 20 кілометрів полк, один, другий Будьонівський. Але надійшла дивізія і забомбила їх гарматами. Там під селом Розуміївка і зараз їхня братська могила. І хто ще не був там, поїдемо в квітні. А тут ми переможемо як герої. Так, друзі? І будемо як герої. Як ви гарно це говорите. Так чи ні? І вас чує весь Київ, тому що ведеться приймати. Люди сьогодні ввечері, хто ще на роботах, приходьте сьогодні на Майдан і стоїмо до ночі, до ранку, тому що невідомо, що Янукович може ще видумати, може ще якийсь новий штурм, може ще щось, але він вже скінчений як політик, але він може в останню мить наробити ще дуже багато зла. Полум'яний, невтомний, Сорен Шкіряк. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Друзі, сьогодні відбулася дуже важлива подія всесвітнього значення. Сьогодні увесь світ на всіх 5 континентах остаточно переконався, що особа, яка тимчасово. Друзі, ми вирішили, що почнемо знову модерувати коментарі, тому що це дещо відволікає тролі і так далі. Це неадекватний, психічно неврівноважений. Сьогодні почнемо. І непередбачуваний тип, дії якого сьогодні загрожують національній безпеці України. І я думаю, що з огляду на це, ця персона не так, має права по таким першим оцінкам, то зараз не наш президент. Більше 100 тисяч на Майдані, це точно. Тобто Майдан відновив свою кількість як в свої кращі дні. Ну, звичайно, не така велелюдність, як в неділю, тоді був рекорд, звичайно, але людей достатньо багато, кияни підходять і підтягуються регіони. Цим паскудникам, цим покидькам, які були сьогодні на межі пролиття крові, що нас перемогти вже неможливо. Ми встояли і ми більше не здамося. Deutschland, danke schön. До тих пір, поки ця банда казнокрадів і брехунів не буде виведена з України. Сьогодні ви зробили подвиг. Ми сьогодні перемогли. Більш того, це наша загальна, спільна, всеукраїнська перемога. Бо сьогодні відбулася друга знаменна подія для нас з вами. Знаєте, яка? Сьогодні
Я особисто вперше, так що, так і мабуть, я і ви також побачили зовсім інший Беркут. В їхніх очах був страх. Галя просила, щоб я підійшов. Страх і співчуття. Тому що вони зрозуміли, що цих мужніх чоловіків і жінок вже не вдасться поставити на коліна. Низький вам за це уклін. Це справді надзвичайно важливо для кожного з нас. Тому що, незважаючи на те, що головна битва за Україну ще попереду, свою битву ми з вами вже виграли тим, що стоїмо поруч, що розуміємо, що таке патріотизм, що відчуваємо лікоть товариша, що знаємо, що поруч з цими людьми, які сьогодні стояли як один, як ті 300 героїв Крут готові були покласти голову за Україну. І бути тут, поруч з вами, для мене величезна честь. 5 градусам, 12,5, а завтра якщо буде, так нормально. Ніфіга, ніфіга, буде нормально. Так, да, я ж ушов за час, прикинь, ушов за час і все потім. З цим народом не страшно нічого. Тому ще раз, давайте не гадаємо цьому межигірському, зажирілому паскуднику, цій собаці, яка готова була вбивати наших дітей і ставити нас на коліна перед Кремлем, перед ганебною Російською імперією, що ми українці, що ми не раби, ми народ, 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 ми не раби, ми народ. І наостанок я скажу, мабуть, те, що вже сьогодні біля нашої палатки тут рядом є палатка, так, там греко-католики. І всіх винних. Але немає різниці. Всі ми українці. Не просто у відставку, а під суд. Азарова і його шайку-лейку разом з Арбузовими, Коловами, всіми, хто грабує і нищить Україну у відставку. І найголовніше – негайне визволення політв'язнів. Ну, а для нас пріоритетом є, мабуть, розуміння того. Ми не зупинимось і ми не підемо до того моменту, поки цей покидьок, негідник, ця собака Янукович не забереться з України геть! Вдалося відновити основне, що стосується їжі. По Майдану ходять дівчата і пропонують бутерброди. Дякую вам, патріоти! Тобто Майдан відновлює свою роботу в повному обсязі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Що? Потім, якщо ти стоїш задом до себе, і ти бачиш, як себе говориш. Народ мій є! Народ мій завжди буде! Ніхто підтягуються прапори політичних сил, все ж таки політики і орди завойовники. Їх не можна виправити, ну що ж, таке життя. Майстрюки катіво сатаніли. Не забувайте виродки ніде. Народ мій є! Тільки що виступав Зорян Шкіряк, охриплий. Пульсує і гуде. Зачитую записки. Ми, студенти Національного педагогічного університету імені Драгованова, прийшли на Майдан для того, щоб підтримати український народ, для того, щоб виступити за своє майбутнє. Ми вимагаємо, щоб нас почули, побачили і підтримали. Тут були в цій церкві, що поруч з нами недалеко стели, були греко-католики, київський патріархат і автокефальна церква православна.
з вами. Слава Україні! Ще можеш сказати, що з тим... Український Крим, Алушта, проти бандитської влади. Президентою прем'єру нужна Україна без жителів України. Банто геть! Там один священник був, але вони не йшли. Як, з ними прийшли? З ним священник, там він тоді був завжди, він тоді, тобто він також якось слідкує, що він взяв душ. На отакій малесенькій записочці всього два слова, але це такі слова, разу, так? Які я дуже важливо. Тут ще поступила інформація, що вчора з внутрішніми військами були священники Московського патріархату, але якраз ці війська мінімально брали участь у штурмі і пальцем нікого не тронули. Ну, важливо, наскільки це можливо було. Інформація. Бережемо активістів. План ФСБ – вилучати лідерів по одному і фабрикувати особові справи. Тримаємося разом. Лідери всіх рівнів, підберіть собі дублера, який володіє інформацією. Допомагайте одне одному і будьмо стійкими. Блін. Все. Друзі, а хіба це не важлива інформація? Хіба це не важливо берегти одне одного? Почав іти сніг, але тепло і згідно прогнозів погода допомагає мітингувальникам, тому що вранці було 12 градусів морозу, а на вечір має бути 5 і вночі теж така приблизна температура, а завтра ще тепліше. Посвідчення Степашко Марія, вночі сьогодні загублено. До речі, уклін мій нашим пенсіонерам. Це люди, які не молоді, в яких не найкраще здоров'я, а вони тут з нами. Ну, зрештою, сніг – це ознака тепла. Степашко Марії, принесіть до сцени, ми передамо. Нам пишуть вірші. Кому нас вигідно ділить на москалів-бандерів, усім нам тяжко буде жить, а легко лише прем'єрам. Або ще таке, це дуже важливо. Звернення до Беркуту. Бійці, не йдіть проти народу. І не ганьбіть свого роду, бо спитають вас онуки, чи не вкрутили ваші руки. Бо спитає завтра мати, як посміх прийти до хати. І спитає батька мати, як могла зростити ката. Подожди, а от це що? Це ми колись книжку будемо видавати, це колись музеї ми зробимо. А це що тут стоїть така дійсна? Дозвольте, я не буду сильно кричати, бо вже не можу. Значить, прохання. Ті, хто вистояв вночі, прохання їх відправити на відпочинок, де вони або вдома, або на маяках, або ще десь, змогли відпочити. А відповідне товариство, громада повинні їх спрагувати. Ті, хто вистояв вночі, треба, щоб вони трошки відпочили. Це перше. По-друге, ввечері збираємося тут. Збираємося і в день, і ввечері, але ввечері близько 19 годині. Раз ми говоримо, що відбулося, підведемо підсумки. Поставимо завдання на наступний. Приймається товариство. Тоді до зустрічі ввечері. А поки на сцені грає музика, є виступаючі, є виступаючі, є виступаючі, є виступаючі, Революція. Друзі, подякуємо ще одній славній людині, який в нього голос ціла ніч. Ігор Жданов, відомий політолог і революціонер. І воїн, друзі. Слухай, а ми це по польську. Ага. Молодець! По-польськи писала. І в зв'язку з тим, віза ж теж по-польську ясно написане, бо вручили на хвилку. Зараз побачу, що там ясно написане. Катя Фіщук. Увага, Катя Фіщук. Городище. Це акурат така Міку Ходоровський. Така глупота, то тільки Янукович може це ж таке вдруг. Пані Ештон, і коли вона ще знайдуючи в Києві, застосовує щіле причівку власному Людові. Чи то швидше одному, що це чоловік, який ніхто не мислив і не може мислити. Абсолютно неадекватний чоловік, який не контролює нічого. Хто це мови, що він тільки вміє розмовляти з позиції щіле. Він не вміє слухати, ніхто не вміє. Це хорий чоловік, дуже поранений, а дуже поранений чоловік ранив всіх. Ну, така і правда. Керівник армії цієї, яка боролася проти рабства,
видав такий указ, що той зрабів, той і зрабів, хто півроку прослужить цій армії, провоює, стає вільним. Бо з Росією мені треба кадати, треба виконувати тільки розкази, а мені треба мислити. Для того зробі собі... Каже одному рабові, ну, ти вже можу догадати, бо там не треба ані проваджити діалогу, там є монолог, тільки Путіна з Януковичем. Ти раб колишній, наже. А я тут стою, і я продовжую свою боротьбу, уже я не раб. Я борюся уже як вільна людина, і це мій вибір. І я звертаюся до тих колишніх рабів, я сподіваюся, отих слуг, які стоять на шухері у банди. Шановні омонівці, керівники, полковники, ви мені особисто обіцяли 2 роки тому біля Печерського суду, що вас тут мало. Не всі люди підтримують Юлю, не всі люди підтримують Юру. А от коли вас буде тут мільйон, то ми тут всі перейдемо на сторону народу. От у тебе є зараз, тут є мільйон. Тут є мільйони. Згадайте, будь ласка, що ви давали клятву своєму народові. А не банді. Ну, а не на рахунок 2004-го, я можу сказати, зокрема, що ви помиляєтесь. Тоді ви, люди вийшли за лідера, а тепер люди вийшли проти режиму. І ніхто не кричить ніяких політичних гасел, просто за відставку і за нові вибори. І ще не ясно, хто буде новим лідером. Ганьба! Але, друзі, я сподіваюся, що те, що сказав Зорян, що в їхніх очах був страх, я там побачив дещо інше. Я вже побачив, що люди, що навіть їм, хто вчора піднімав руку на дитину і на стару жінку, у них уже навіть заговорили остатки совісті. Тому максимум толерантності, максимум виховання, посмішок, пробити їхні кам'яні душі. Щоб не сказали при них грядущі, вас на землі не було, або ви були рабами справжніми. Так чи ні? Дякую, друзі. І повторюю ще раз для всіх киян, тому що зараз ведеться прямий репортаж. П'ятий канал, спасибо вам, друзі, що ви ведете прямий репортаж. І я ще раз повідомляю, метро вже все розблоковано. Метро працює, приїжджайте. А якщо його знову заблокують, то тут я йшов позавчора і вчора зі старенькими жіночками через Михайлівську площу, фунікулер, через Хмельницького, через Театральну. Це не є дуже далеко, можемо пройтися. Київ! Приходь! Україно! Вставай! Київ! Приходь! Україно! Вставай! Київ! Приходь! Україно! Вставай! Київ! Приходь! Україно! Вставай! І от побачите, увечері тут буде кілька сот тисяч, а може і півмільйона, а може і мільйон. Дзвонимо, питаємо. Якщо не сьогодні, то коли? Дякую, друзі. Я мав честь отримати цю записку від відомої співачки Юлії Лорд. І ми запрошуємо до мікрофону її. Спільно бачу. Спільно ТВ. Це йде одразу пряма трансляція. Слава всім героям, які протягом ночі до самого ранку боронили наш Євромайдан, боронили свою свободу і нічого не боялися. А що таке свобода? Свобода – це те, що ми випромінюємо. Свобода – це те, що нас ніколи не поставить на коліна. І я хотіла би заспівати вам пісню, яка називається «Ти сяєш для мене». Прошу очі свої відкрий, день сховався в них. І тобі, і мені потрібна свобода серце своє звільнити. Сяєш для мене, знаєш, ти сяєш.
Боже, не тільки для себе, а крізь тебе йде небо. Чую так тепло, поряд з тобою тепло. Я злиюсь скоро з тобою, хто належить собі і тобі, і мені потрібна свобода серце своє звільнити. Сяєш для мене, знаєш, ти сяєш, може, не тільки для себе, крізь